Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Локдауну в Україні не уникнути. Про це заявляють у Міністерстві охорони здоров'я. У більшості областей ситуація з поширенням коронавірусу погіршується. І найближчим часом з зеленої карантинної зони вони перейдуть у жовту, кажуть у відомстві. Як результат, ці регіони чекають додаткові обмеження на відвідування масових заходів і спортзалів. Щодо нинішніх епідпоказників, та за даними МОЗ, рівень захворюваності зараз перевищений у Чернівецькій, Луганській, Херсонській, Тернопільській областях та столиці. В двох регіонах негативна динаміка госпіталізацій, а Чернівецька область – лідер за рівнем завантаженості лікарняних ліжок з киснем. Тож країну чекає й червоний рівень карантину, зазначає головний санлікар Ігор Кузін. Але не раніше листопада. При цьому МОЗ зараз переглядає карантинні норми. До щеплених українців і бізнесу з вакцинованими співробітниками застосовуватимуть менш жорстокі обмеження. Форум представників малого та середнього бізнесу області до Дня підприємця організували у Дніпрі. Відбувся захід за підтримки першого заступника голови Дніпропетровської облради Геннадія Гуфмана. Органи влади з одного боку і підприємці Дніпропетровщини з іншого обговорили питання, пов'язані з проблемами та шляхами розвитку малого та середнього бізнесу. На честь свята відбулося й нагородження. На першому форумі представників малого та середнього бізнесу Дніпропетровщини зібралося майже 400 учасників. Це підприємці з усіх міст і районів регіону, представники місцевого самоврядування. Наша сьогоднішня зустріч – це не тільки привід привітати один одного зі святом, а й можливість зробити ще один крок до взаємопорозуміння. Українські фізособи-підприємці в 2020 році заплатили 27,6 мільярдів гривень податків до державного бюджету. Забезпечили роботою мільйони українців. Це означає, що малий і середній бізнес виявився сильнішим, боровся з випробуванням, продемонстрував соціальну відповідальність і виконав свої зобов'язання перед державою. Тепер черга держави. Головна місія форуму, зазначають організатори, налагодити діалог між підприємцями Дніпропетровщини та владою. На захід запросили і представників новомосковського бізнесу. Ми вдячні заступнику голови Дніпропетровської обласної ради Геннадію Гуфману за те, що організували такий форум, що запросили нас, запросили представників бізнесу. Я радий, тому що взагалі є такий діалог, тому що він сприяє розвитку і місцевих громад, і, я вважаю, йде на користь всьому бізнесу. Бізнес, зазначають в облраді, функціонує не лише для досягнення своїх фінансових цілей. Він і для допомоги суспільству. А успішні підприємництва – це процвітання місцевих громад. Нас запросили голів територіальних громад, що ми, можливо, тут знайдемо для себе партнерів для розвитку наших територій. Хочеться, щоб наша громада процвітала завдяки підтримці підприємців. На форумі говорили про те, що гальмує розвиток малого та середнього бізнесу, про шляхи залучення інвестицій, податки та земельні питання. А до Дня підприємця Геннадій Гуфман вручив бізнесменам Дніпропетровщини грамоти і відзнаки обласної ради. Цьогорічний форум заклав підвалини до співпраці. У майбутньому подібні заходи планують проводити неодноразово. Станом на 2020 рік на Дніпропетровщині зареєстровано майже 30 тисяч підприємств малого бізнесу та 1435 середнього. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Вакцинація, нові швидкі, поліцейські автівки, активні парки та рекордний врожай. Про це говорили на щотижневому звіті в облдержадміністрації. Продовжують в регіоні і вакцинацію від коронавірусу. Наразі 850 тисяч мешканців Дніпропетровщини вже імунізувалися. З них 350 тисяч отримали дві дози вакцини. Зараз в області працюють 30 пунктів масової вакцинації. Препаратами вони забезпечені. Охочих щеплять в порядку живої черги. Треба лише прийти до центру з паспортом. Також цього тижня Криворізька станція екстреної допомоги отримала 28 швидких, а поліцейські регіону – 18 нових автівок. А у Новопавлівці Синельниківського району відкрили активний парк. Це сучасна локація для занять спортом. Їх на Дніпропетровщині вже 18.
Тим часом у регіоні завершилися жнива ранніх зернових. Аграрії Дніпропетровщини намолотили майже 3,5 мільйона тонн пшениці, ячменю, гороху та ріпаку. Це на 20% більше, ніж торік. Цьому сприяла погода, зокрема, достатня кількість дощів. Також хочу сказати, що попереду в нас жнива пізніх культур. На даний час в деяких районах області вже розпочали збирати соняшник, на черзі кукуруза та гречка. Розумна література для розумних жінок. Дніпровська журналістка Наталія Рекуненко презентувала свою першу книгу під назвою «Шлюб не пропонувати». Це легка історія про стосунки і почуття. Поспілкуватися з авторкою романа могли всі охочі на міжнародному книжковому фестивалі «Bookspace». Там письменниця провела і автограф-сесії. «Шлюб не пропонувати» Наталія написала ще у 2005 році. І відтоді мріяла його видати, але наважилася лише цьогоріч. Авторка надрукувала книжку власним коштом. Загалом 300 примірників, а на обкладинку обрала світлину, зроблену в офісі телеканала «Відкритий». Придбати роман можна через Facebook-сторінку авторки. Це історія молодої жінки, якій там 20 з невеличким хвостиком, яка шукає себе і яка шукає щастя в житті, що, власне, ми всі робимо. В неї складний шлях до цього, у неї складні стосунки з одруженим чоловіком, з одним, а потім з другим. І саме ці складні стосунки спонукають її думати, що вона не хоче шлюбу взагалі, тому що не існує, не може бути щасливого шлюбу, та не може бути здорових стосунків у шлюбі, тому вона так ніби відмовляється. Це такий її маніфест. Дайвери з усього світу зібрались у Дніпрі на перший в Україні міжнародний фестиваль дайвінгу. Поруч з нашими професіоналами і аматорами – представники з філіппінського острова Панглао, дайвери з Мексики та Болгарії. Усього 150 спеціалістів з технічного пірнання. Цей вид спорту відрізняється від рекреаційного тим, що потребує більшого оснащення. Зазвичай пірнальники занурюються на великі глибини, досліджують печери, заповнені водою шахти та інші важкодоступні місця у водоймах. Багато таких місць і на Дніпропетровщині. Здесь рядышком Пятихатынский карьер есть. Здесь недалеко есть шахта Бахмут, которая была достаточно давно, еще в советские времена она была сделана. И сейчас исследовано 2 километра этой шахты. И дайверы Украины, что входит в технический дайвинг, уже начали исследовать. Здесь появилось, по моим подсчетам, по моей статистике, около 40 дайверов, которые уже могут погружаться в майны и в Киев. Почему мы решили этот фестиваль организовывать? Не только потому, что мы город на воде, и как бы нам это свойственно и естественно, а потому что, в принципе, дайверское движение у нас в Днепре очень сильное. И оно сильное не только на уровне инструкторов, на уровне дайв-центров, на уровне школ, соответствующих обучения федерации, но оно сильное и пользуется популярностью, в том числе среди горожан. Знову перша. Дніпропетровська стрибунка у висоту Ярослава Магучих тріумфувала на черговому етапі Діамантової ліги у Брюсселі. На змаганнях спортсменка з першої спроби підкорила висоту у 2 метри і 2 сантиметри. Таким чином дніпровська легкоатлетка на 2 сантиметри обійшла всіх головних суперниць – росіянку Марію Ласіцкене і австралійку Ніколу Макдермот, які випередили Ярославу місяць тому на Олімпіаді у Токіо. Українські паралімпійці серед найкращих. На паралімпійських іграх у Токіо наша збірна завоювала 98 медалей та посіла 6-те командне місце. Це другий кращий результат українських спортсменів в історії паралімпіад. За 12 днів українські спортсмени виступили в 15 видах спорту та здобули 24 золоті, 47 срібних та 37 бронзових нагород. При цьому вони встановили 20 світових паралімпійських рекордів, а в особистому медальному заліку переміг плавець із Харкова Максим Крипак. На його рахунку 5 золотих, 1 срібна і 1 бронзова медалі. Дніпропетровщину у Токіо представляли 20 спортсменів-паралімпійців. Додому вони привезуть 18 нагород. Ми їхали на паралімпіаду не по принципу «головне участь, а не перемога». Понад 50% тих хлопців і дівчат, які тут стоять, і ті, хто ще не приїхали з Токіо, вони мають медалі. Ви розумієте? Лузерів туди не їздили. Туди поїхали хлопці і дівчата. Українські спортсмени перемагати в ім'я України. І вони перемогли.
А на цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та продуктивного дня. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими!